20 мільйонів гривень на добудову нової поліклініки. Вже цього року будівлю планують завершити. Також закуплять медичне обладнання для майбутнього лікувально-діагностичного центру на суму 50 мільйонів гривень. Усі ці кошти з державного бюджету виділили для Коломийщини із клопотанням народного депутата України Андрія Іванчука. Більше інформації у сюжеті. Вже кілька років Коломийська центральна районна лікарня співпрацює з німецькою клінікою «Асклепіус». Колеги з Німеччини передають для наших лікарів сучасне обладнання, без якого дуже важко врятувати життя людині. Коломийські лікарі навіть проходять безкоштовне навчання в Німеччині, аби досконало володіти сучасною технікою. Це не просто якісь апарати, які ми знайшли в каких-то непонятных местах. Мы точно знаем, что они функционируют, мы точно знаем, что они исправны, и мы за это ручаемся. Из вашей клиники также некоторые врачи проходили практику в клинике Германии, и они знают, как пользоваться многими аппаратами. Поэтому я очень рад, что мы можем теперь эту аппаратуру передать вам в дальнейшее пользование. Это дыхательный аппарат, который предназначен для искусственной вентиляции легких у пациентов, которые находятся на лечении в отделении интенсивной терапии. Аппарат достаточно современный, производитель немецкая фирма Dräger. С помощью этого аппарата можно вентилировать пациентов в как минимум трех режимах вентиляции, принудительной и ассистирующей. Взрослых пациентов также подходит для детей, например, от 10 лет. Вартість такого апарату – 1 мільйон 200 тисяч гривень. Окрім цього, німецькі колеги привезли і інше сучасне обладнання. Серед них і апарати для операційних, і побутові предмети. Завдяки німецьким подарункам вдалося врятувати не один десяток людей, каже головний лікар Центральної районної лікарні Ірина Садов'як. З року в рік, це вже на протязі трьох років, вони приїжджають до нас. І, звичайно, вони приїжджають з подарунками. І кожен рік, який вони оглядають нашу лікарню, ми завжди їм даємо про свої необхідності, чи в тому обладнанні. І наступний рік вони завжди дотримуються свого слова і завжди нам все привозять. Цей вантаж дуже серйозний, його треба забрати з Німеччини. І останню вантаж – це з функціональними ліжками, це більше 30 функціональних ліжок, це ортопедичні матраси, це різні приладдя. Вони також перевезли і допоміг нам це перевести фонд Андрія Іванчука, за що ми йому дуже дякуємо. Так, що... Як вдалося вийти з ними на співпрацю? Це вже ну, ви знаєте, так, це давня співпраця. Ви бачили того старшого чоловіка, це є Вольган, його дружина Тамара, вона є українкою. І вони дуже часто займались такими, ну, мали свої справи на Україні. І відтоді така співпраця підтримується, ми постійно з ними тримаємо зв'язок. Єдина проблема, з якою стикаються іноземні волонтери – це саме транспортування апаратури. Саме у цій справі їх підтримав Міжнародний благодійний фонд «Покуття» та народний депутат України Андрій Іванчук. Він каже, продовжить співпрацю і надалі. Адже не щуток знає, лікар без обладнання часто безсилий. Адже сам медик за першою освітою. Що стосується фонду, то вся гуманітарна допомога, яку вони надають, фонд буде організовувати транспортування і проблем з цим з доставкою ніколи не буде. По зарплаті ми треба трошки почекати. Я думаю, що зараз буде міністр на наступному тижні, тому що нема міністра. І там перетрубації, звільняються заступники. На останньому кабміні нового виконуючого обов'язки призначили. Є у лікарні і проблеми, які намагаються вирішити своїми силами. Тут розпочали ремонт урологічного відділення. Чимало робіт здійснюють за кошти приватних підприємців-меценатів, розповідає Ірина Садов'як. Все ж таки коштів не вистачало, бо ви знаєте, яке фінансування, але поступово процес рухається, і ви бачите, що ми не тільки будемо робити операційні, а на зустріч пішли підприємці, де взяли зобов'язання, і кожна палата, підприємці вкладають кошти, і вони ремонтують палати. Додатково міська рада виділила 200 тисяч гривень на продовження ремонту, додатково районна рада, за що я всім депутатам міської районної ради дякую за це. Тобто ремонт продовжується, і я думаю, що до місяця ми завершимо ремонт урологічного відділення.
Та завершення ремонту – не єдине бажання медиків. Вони хочуть знайти кошти для обладнання, яке покращить якість діагностики хвороб на ранніх стадіях, аби місцевим не довелося їздити до обласного центру на обстеження, каже завідувач урологічного відділення Коломийської ЦРЛ Ігор Гродзінський. 50-60% хворих – це хворі серцево-судинної хвороби. І вже не хочуть оперативних втручань відкритих. Хочуть нових альтернативних методів. Тобто дроблення. Виникло питання у цьому літотрі. Фактично, що якщо ми їдемо Коломияни у Франківськ скористатися послугом літотриптера, то для нас встановлюється ціна 3 з чимось тисячі. Зараз 4200. Щоб один камінчик роздробити. Є люди, які на рік по 2-3 рази, можливо, користуються послугою. І тому ця послуга надзвичайно є дорога. Ми зараз працюємо, всіх підключаємо, кого можемо, для того, щоб придбати цей літотриптер. Якби він тут був, ми могли б для наших коломиян, жителів району, ну і, можливо, визначились, які сусідні райони, безкоштовно або при мінімальній платі. Проте пріоритетним завданням як для місцевої влади, так і для київських чиновників є добудова майбутнього лікувально-діагностичного центру. Наразі на поліклініку з державного бюджету виділили 20 мільйонів гривень. Також закуплять медичне обладнання на суму 50 мільйонів гривень. Коли формувався бюджет, з фонду капітального розвитку домовилися, що буде виділено на районну адміністрацію, на район Коломийський, на районну раду, це правильно розумію? 20 мільйонів гривень для добудови поліклініки. І розмовляли ми, є така програма економічного розвитку Міністерства економіки. Я думаю, що в цьому році виділять перших 50 мільйонів на покупку обладнання, щоб хоч можна було цей рентген-кабінет, там, томограф. Ну, щось саме таке крупне, щоб купити в цьому році, для того, щоб поліклініка могла займатися діагностикою. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, події НТК.